Світлину із зображенням помади та її відбитку на папері представила учениця фотогуртка Софія Кукрудза. Я хотіла донести всю красу, передати якось, щоб і красиво було, і якось необично. Дмитро Ромашенко на експозиції представив 4 роботи у різних жанрах, одна з яких. Я фотографував концерт одного разу і хотів зловити дуже гарний кадр. Вийшла ось така композиція, я думаю, що вона справді заслуговує уваги. Чорно-біла, тому що так більше передається настрій цієї композиції. Інша робота – вихованця фотогуртка «Чоловік на самокаті». Він відзняв його під час руху парком. Дмитро каже, любить робити такі світлини, попри складнощі під час зйомки такого фото. Складності бувають в тому, що можна випадково поставити неправильне влаштування, тому фотографія може бути розмита, може бути присвічена або недосвічена. Вони справді дуже швидко прилітають, і об'єктив може не встигнути сфокусуватися. Фото з кульбабою особливо привертає увагу, каже Дмитро. Фото було зроблено на об'єктив Canon 50-250 мм, і я думаю, що так було заплановано, тому що він справді гарна композиція виходить. Хотілося б більше таких фото робити, тому що вони виділяються серед самих звичайних, вони мають якийсь свій шарм і пишність. Контрастне п'ятно вийшло. Представлені в експозиції роботи, каже керівник студії «Світлинка» Сергій Успаленко, це своєрідна ретроспектива, де презентовані роботи в різноманітних жанрах. Це класичні світлини, портрет, натюрморт, пейзаж та специфічні, такі як макрозйомка, роботи в постобробці з фотошопом, графічним редактором. Ці роботи пройшли дуже серйозний відбір. Деякі роботи проходили так звані трьохетапні конкурси, коли був міський етап, обласний і всеукраїнський. Серед представлених фотографій є світлини переселенця-харківчанина Жені Бичкова, каже Сергій Успаленко. Це велосипедист в русі та дівчина, котра сидить на лавці. Це дійсно людина, яку зачепила фотографія, я думаю, всією душею. Він весь час мені телефонує, зараз він знову у Харкові, і ми обговорюємо, висилає свої фотографії, ми їх обговорюємо, цікавиться, що ми робимо, чим ми займаємось. І от він вислав свої роботи для участі у всеукраїнському фотоконкурсі, який відбувся в Чернівцях. Він там вибрав дуже серйозну нагороду. Переглянути виставку світлин можна до 15 січня у музеї-студії фотомистецтва. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.